Засновника першої Запорозької Січі князя Дмитра Вишневецького вшанували представники Запорізького козацького патріотичного руху, військові, волонтери, журналісти, митці. У Запорізькому обласному краєзнавчому музеї відбувся традиційний щорічний культурно-історичний захід. Його учасники підкреслили значення історичної постаті 16 століття Байди Вишневецького для нинішньої доби, важливість патріотичного виховання молоді на прикладі подвигів славнозвісних пращурів. Він був і полководець, і дипломат, захищав українську церкву. Ми його дуже шануємо. Сьогодні це приклад для всіх козацьких організацій, для того, щоб аналогічні культурно-історичні заходи проводилися у всіх областях і шанувалися такі видатні козаки, полководці, отамани, як Дмитро Іванович Вишневецький Байда. Такі люди, як Байда Вишневецький, вправні, розумні, освічені, інтелектуальні, завзяті, так необхідні сьогодні нашій державі і нашому суспільству. Тому цю роботу по пропаганді життя Байди Вишневецького, про втілення його образа і в камені на площах, і в назвах вулиць, і взагалі в вихованні молоді, ми обов'язково будемо продовжувати. Особовий склад 110-ї бригади прийняла рішення ходатайствувати перед вищим керівництвом Збройних сил України про надання бригаді ім'я Дмитра Івановича Вишневецького Байди. Коли ми будемо сильними, розвинутими, європейськими, ми займемо серйозну позицію в ланці європейських держав. І сучасне козацтво, воно підтримує ці традиції. І сьогодні ми зібралися, у нас крім цього координаційна рада, де ми обговорюємо нашу бойову підготовку. Зараз ведеться активно співпраця з бригадою територіальної оборони. У нас створений в 112 батальйоні підрозділ козацький. От завтра у нас бойові стрільби, де козаки будуть готуватися, опановувати сучасну зброю, сучасні методи ведення війни. Після зібрання в музеї учасники заходу відвідали острів Хортицю, місця козацьких укріплень та історико-архітектурний комплекс «Запорозька Січ». Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.